покажіть нам. От покажіть, да. Подивіться, бачите, півідра. Ми у селі Іванківці Хмельницького району. Тут більше 200 дворів, та майже у кожному своя криниця. І майже у кожній не вистачає води. Навіть зараз, на початку весни. Водички не було. Не було все літо, не було всю осінь, і не було взимку, аж от тільки що пішли дощі. Ось. І трошечки вода появилася, і всі стараються зранку бігти, набрати ту відерку води, потім неможливо. Без снігу, без дощу та з більшою від норми річною температурою. Посушливий період на Хмельниччині, як і в Україні загалом, триває вже 4 роки та має вкрай неприємні наслідки. Обміліли не лише річки та ставки, а й підземні джерела. Фахівці говорять про безпрецедентну посуху та про те, що проблема сама собою не розв'яжеться. Тут, звісно, рецепт тільки один – відновлювати ті свердловини, які законсервовані, це треба їх робити розконсервацією і відповідно робити по селу водопроводи. У Іванківцях з цього приводу тільки розчаровано констатують. Перед кожними черговими виборами до місцевих рад ледь не кожен кандидат у депутати обіцяє розв'язати питання з омріяним водогоном. Але віз і нині там. У нас же ж йде Чернелівський водогін попри село. Можна було би туди підключитися, якби хтось з цим зацікавився. Ми би люди там так само помогли би, чим треба. Нестача води особливо відчутна у нових криницях. А от ті, що викопані багато десятиліть тому, зараз хоч і частково, але наповнені водою. Наприклад, ця Іванківська криниця загального користування з'явилася тут ще на початку ХХ століття. У Іванківцях її називають «золотенька». Щоправда, до вечора води і тут меншає. А як всі приходять по воду, то й нема води. Так, як в 6 часов станеш, то ще набереш відро чистої, раніше було. Поки пересічні краяни бідкаються, посадовці нарешті вирішили влаштувати інвентаризацію всіх артезіанських свердловин Хмельниччини, аби зрозуміти, що і де працює, кому належить та чи може стати у нагоді громаді. Світлана Русіна, Володимир Саприкін з Хмельницького району для інформаційного випуску.